Преславний хрест. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Спершу повернімося до загальновідомих фактів. Однієї п'ятниці 31-го року один чоловік був засуджений і страчений у Єрусалимі. Він помер на хресті, і його поховали на околиці міста. Ось історична подія, якою її бачить світ. Але те, що засвідчили його учні, його друзі, міняє все. Після 3 днів у гробі він воскрес, повернувся до життя, декілька разів з'являвся їм. 40 днів перебував поруч із ними. Після вознісся на небо. Через 2000 років ми, християни, за їх прикладом проповідуємо те ж саме. Той Ісус, який помер на хресті, сьогодні є живий. Він – Бог і сидить по правиці Отця. Він продовжує до нас промовляти, нас провадити, нас любити. Для нас Він – Божа могутність і Божа мудрість. Він пропонує нам піти за Ним і повірити в Нього, щоб бути по-справжньому щасливими. Зрештою, саме тому ми збираємося ввечері навколо Нього, невидимого, але присутнього серед нас. Але те, що ми щойно сказали, – було і досі залишається ганьбою для декого, зокрема для юдеїв, і глупотою для багатьох інших поган, як і 2000 років тому. Ганьбою, бо юдеї чекали на визволителя, пророка, благословенного Господом, на великого царя, який зміг би їх звільнити від римських поневолювачів і відновити могутність Ізраїля. Вони були приголомшені і зганьблені тим Ісусом, який не прийшов спасти їх від римлян, а стверджував, що хоче спасти їх від гріха і зла, тим Ісусом, який проголосив себе Сином Божим. Для них це було справжнє святотатство, адже Яхве – єдиний Бог і не може мати сина, глуботою для тодішніх поган і невіруючих сьогодення, які вважають нас, християн, безумними за те, що ми віримо у старомодні вигадки Ісуса, правдивого Бога і правдиву людину. Вони нам співчувають, що ми перебуваємо, потребуємо якогось Бога, на їхню думку непотрібного, який навіть не існує. Це справжнє безумство – уявляти, що якась людина, що колись померла, воскресла і живе через 2000 років після свого короткого перебування на землі. Втім, уже все казав святий апостол Павло у 25-му вірші цього ж розділу. Нібито не мудре Боже мудріше від людської мудрості, і немічне Боже міцніше від людської сили. А ми ще йдемо далі у цьому парадоксі і безумстві, бо не тільки віримо, що Ісус живий, але ще й наважуємося прославляти хрест і навіть проголошувати його преславним. А втім, хрест, за словами римського письменника Цицерона, найбільш жорстоке і найбільш ганебне знаряддя тортур, призначені для бунтівників і рабів. Той хрест, який, здавалося б, означає кінець історії Ісуса, цієї надзвичайної людини, сповненої мудрості і любові, кінець усіх ілюзій, які він пробудив своїми вчинками і словами серед своїх послідовників. Яким же було розчарування? А ми сподівалися, що це він той, хто має визволити Ізраїля. Жалілися учні, що йшли до Емаусу. Та однак,
Для християн хрест преславний. Відбулася радикальна зміна цінностей. Безщастя стало величчю. Сором перетворився на гордість. Хрест можна назвати преславним тому, що через 3 дні Ісус воскрес. Він пройшов через смерть і переміг її, будучи воздвигнутим Отцем, щоб знову посісти своє місце поруч із ним. Слава Христа, підтвердженого воскресінням, це остаточна перемога любові над смертю. Це перемога смиренності повної покори волі Отця. Це перемога того, хто до кінця дарував себе самого, віддаючи своє життя за кожного з нас. Це перемога вічного життя наповненістю часу, хворобою, стражданням і гріхом. Ісус проголосив: так треба Синові Чоловічому бути піднесеним на хрест, щоб кожен, хто вірує у Нього, жив життям вічним. Це той хрест, який приносить спасення і не тільки вибраному народові, а всім людям усіх часів. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. І нам також, людям сьогодення, ось чому ми Його величаємо. Пам'ятаємо також, що на хресті Ісус узяв наші недуги і поніс наші хвороби, зокрема те, задля чого ми прийшли помолитися до церкви. Ісус погодився перетерпіти і взяв на себе минулі, теперішні і майбутні випробування всього людства, нас, наших близьких, а також випробування всіх людей усіх поколінь. Його не задовольняло спостерігати за нами здалеку, співчувати. Він глибоко пережив їх на власному досвіді. Узяв їх на свої плечі і жертвував їх на хресті. Саме тому відтепер цей хрест і воскресіння, будь-яке страждання може набути сенсу. А не залишатися абсурдним, нового сенсу, духовного, які є глупотою для багатьох. Якщо ми своєю чергою приймемо Його, то справді зможемо у таємничий спосіб, завдяки нашим випробуванням, а не всупереч ним, приєднатися до Христової жертви на хресті, бути співтворцем Його діла спасення світу. Замість того, щоб бунтувати, ми можемо заохотіти прийняти всі ці страждання, з якими зіштовхуємося до відпевного часу, і які, можливо, надалі залишаються попри наші молитви і докладені зусилля, щоб звільнитися від них. Щобільше, ми можемо знайти силу тільки завдяки благодаті і волі, пожертвувати її Христові за спасення світу. Тоді вони перестануть бути абсурдними, непотрібними і ганебними. Те, що нам пропонується пережити під час наших зустрічей, це щось набагато більше, ніж слова про віру, які ми отримуємо і які нас утішають, і навіть набагато більше, ніж зцілення, які стаються і про які ми говоримо. Преславний хрест відкриває нам зовсім іншу перспективу. Той факт, що ми збираємося навколо Христа і Господа, допомагаючи одним одним повірити, означає також, що кожен із нас мірою власних сил бере участь у справі спасення Агнця Божого. Ось великий і справжній задум Бога щодо наших зустрічей. Починаючи з Христа, перемога любові не слабне сьогодні в нашому житті, в житті наших близьких. Хоч ми й пережили зло і страждання, але вже були визволені через страсті і воскресення Христа. Отож, цілковито довірмося Ісусові, який на Голготі віддав усього себе за кожного з нас.
Дозвольмо Христові пролити світло на наші питання, на наші сумніви і скорботи. Дозвольмо тому, який був піднесений з землі і хоче своєю чергою піднести нас до себе у вічній Божій славі, назавжди притягнути нас до себе, до своєї любові.